Мене прямо аж штире. Язик пристав до ножа. Ви всі бачили це невдале відео про іспанський сухпайок, де просто відмовила оця ось славетна техніка DJI. Копійки під церкви збирав, щоб купити новий сухпайок. Буде інший сухпайок скоро. Так, покласти, щоб не випали. Ну так, славетна ця DJI техніка. Від морозу просто вимкнулась. Я довго шукав на різних аукціонах, тому що, наприклад, на простих сервісах для продажів цих сухпайків немає. Ну, типу, OLX і всього іншого. Не можна купити просто іспанський сухпайок. Це рідкість, як виявляється. І ось я знову знайшов цю позицію. До речі, в того самого продавця. Це був у нього останній сухпайок. Ви такий не купите. І от він. Дістав я все ж таки. І сьогодні ми спробуємо все ж таки зняти відео. Зняти відео вже пробуючи цей сухпайок. Я вам скажу вже нарешті смакові якісь властивості цього сухпайка і загальні підсумки, а не просто буду плакати в камеру. Варто зауважити, що цей сухпайок також, як і той, плюс-мінус, мабуть, навіть та ж сама партія, я б сказав би. 04-24, так само, як і той пайок, давно просрочений. Той сухпайок був не то що смачний, ну ви зараз побачите, а дуже класно воно знімалось. Тому що тоді було щось близько мінус 18, мінус 20. І в мене просто замерзали, руки примерзали до стола, ось до цих металевих вставок. Я на себе пролив воду, у мене це все заледеніло, у мене на бороді сосульки були. У нас газ не запалювався, тому що було дуже холодно. Сьогодні температура трошки вища. Я не знаю, градусів 7-8. Вже такого супер ефекту не буде. До речі, там був цікавий момент з розігрівачем. Подивимося, як зараз буде при такій температурі. Ну і можемо розпаковувати. Я приблизно десь його відсортую так, як було в тому ролику. Сьогодні перед нами саме сухпай цивільного зразка, але судячи по картинкам з інтернету, у мене виникають сумніви. Виробник цього сухпайка Jomipsa, іспанська компанія, яка спеціалізується на всеможливих сухпайках. Це компанія світового рівня, її можна знайти в дуже багатьох сухпайках Європи. Так як саме цей варіант цивільний, на ньому зверху не написано номер меню. Можливо, їх саме для цивільних одне. Наскільки я чув, чому? Прямо ось тут написано меню 1. Тоді цікаво, бо яке меню було там. Треба буде подивитися файли. Ми його відкриємо, подивимося. Може воно відрізняється від того. Може воно навіть смачніше. Бо те було запитаннями по деяких стравах. Але в цілому, що ж я все говорю наперед. Давайте його відкривати, дивитися. Може реально тут інше меню. І прийдеться знімати повноцінний ролик, а не продовження того старого. Так. Угу. Ні, мені повезло, а може і не повезло, може і вам повезло, щоб менше будете дивитись мене. Це те ж саме меню, все те ж саме. І більшість ви з цього знаєте. Ось це воно таке. І ми його все зараз розділимо на сніданок, обід і вечерю, так як було в попередньому відео. І продовжимо знімати. При розпакуванні трошки виявилася якась проблемка. Тому що дві ці основні страви, вони всі в олії. І це я знаю, що це соус в оцих стравах. Але я не можу зрозуміти, звідки він потік. Тому що його буквально трошки. Ножем я його зацепити не міг. Ну і цілком, так як і ці страви можна їсти, вони до 4 місяця 26 року, але якщо одна з них, ось вона, була пробита, тому важко буде, яка це страва, та що смачна чи ні. Це, до речі, мабуть, страва, яка була не смачна, і от вона пробита, трошки з неї підтекло, вона вже навіть від мене тече. Але я боюся, що вона через оцю пошкодження
буде взагалі, типу, неїстівна, вона могла спортитися. Хоча той пакет був герметичний, але все одно, думаю, що вона зіпсувалася. Ну, спробуємо. Якщо я травануся, то заради вас, бо далі відео скажу, в якоїсь із цих страв, ну, просрочені вони майже всі, я поїв її, і в мене прям було жорстко. Але сьогодні я її теж спробую. Я не зовсім пам'ятаю, як я розкладав в минулому відео, тому я розклав начебто по пам'яті так, як було. Тобто у нас якісь здоб елементи, сніданок, обід і вечеря. І почнемо зараз з сніданку. До речі, сніданок сюди каву. Кава тут Мама Інес. Чи якось, не знаю, якось як читається правильно по-іспанськи, напишіть в коментарях, поправте мене, тому що я не італьяно. Ми подивились на температуру, зараз мінус 9. Минулий раз була проблема з розігрівачем. Він не хотів запускатися. Він запустився лише через хвилин, мабуть, 20 після того, як ми залили туди води. І все одно, навіть коли він запустився, ну він зробив ледь-ледь тепленьким. Я взагалі думав, що він так і не спрацює. Але зараз ми спробуємо при меншій температурі, воно все воліки, ви бачите, потекло, жах просто. Запихнемо туди одну з основних страв. Є ще один нюанс. Так, є один нюанс. В минулому сухпайку був спеціальний такий пакетик для води, щоб я міг розігріти в такому пакеті воду. Але в цій збірці, хоча Іспанія, начебто все має бути стандартизовано, цього пакетика чомусь немає. Я зараз це перевірю, перешукаю, можливо він десь там валяється. Але я його не бачу. Так, я не доглядів, ось він весь в олії. До речі, тут меню на українській мові. А чому? Подивіться в попередньому ролиці. Я там все пояснив, чому так. І я не знаю, це я не зможу використовувати, але так як показав досвід, як ми розігрівали в цьому розігрівачі, її можна зробити ледь тепленькою. Якогось супер, якби, гарячого, там уже мова не йде про кипяток, зробити з допомогою безполум'яного нагрівача неможливо. Те, що говорити, у нас там відео, навіть газ в балоні, я не знав, що так може бути, але він замерз. Там буквально так трошки він горів. Я думав, може закінчилось, прийшов додому, перевірив. Ні, просто він замерз. Значить, заради експерименту розігріємо тільки одну страву – вечірню. Все в маслі, я просто кайфую. Ще був такий прикол, що коли я залив водичку, чекав, поки цей розігрівач запуститься, він почав замерзати. Там з'явився лід. Я взагалі дивуюся, як реакція відбулася, тому що це були для нього прям екстремальні умови. До речі, є лайфхак. Щоб запустити такий розігрівач, потрібно заливати його, щоб він швидше реакція проходила, потрібно заливати не холодною, а гарячою водою, теплою. Але де ж взяти теплу воду, якщо у нас розігрівач не працює? Тим часом наш пальник газовий, надіюсь, цього разу він спрацює на морозі. Я відчуваю, як в мене пальці трошки примерзають до цих металевих конструкцій. Збовтнемо. Не підведи. Ледь-ледь. Прям ледь-ледь. Воду ми гріємо. На що ми? Воду ми відразу нагріємо і на каву, і на ізотонік з обіду. Як ви бачите, більшість страв це ті ж самої фірми, що були в польському і ще в якомусь. Напишіть в коментарях. Якщо ви уважні, ви бачили, в мене на каналі є один сухпай, в якому теж та ж сама фірма пакує його більшістю страв. Я знаю, що коли вони не просрочені, вони хороші. Коли вони просрочені, є питання. До речі, я вам казав, що одна зі страв мене просто вбила. І увага, питання. Ось зараз в мене на столі є один з цих продуктів, від якого я сидів довго в туалеті. Я не міг зрозуміти, через який це продукт, але я сидів. І це
печенюшки. Там і солодкі, і солені, вони прострочені. Ну, всього на 7 місяців, але від них прям вау. Але я все одно вам покажу їх, навіть спробую. Скажу, чи зберігся смак, хоча я їх і пробував, не хочеться, але для вас покажу. Ізотонік – це білий порошок. Ось ви бачите, люблю ці порошочки. Білий порошочок, він пахне лимоном, він збагачений вітамінами. В основному це вітамін С. І все. Більше я не знаю, що сказати. Поки відкриємо горішки, минулий раз наскільки було холодно, що в мене руки просто відмерзли, і я сам це все відкрити не міг. Я просто не відчував пальців. Я просто уявляю, як нашим воїнам напередку в такі люті морози, і це я, плюс-мінус ще в комфортних умовах. А в них же там в окопах постійно, ти просто замерзший. Та я б, чесно скажу, я б тут замерзаю, а там би навіть ще в бойових діях, не беручи участь, уже окочурився. Тут багато різних. Тут є арахіс, мигдаль, фундук і навіть він на грецький не зовсім схожий. Він дуже такий цікавий. Незрозуміло, що це. Може грецький, а може... скоріше всього, ладно, грецький. І вони смачні. Я знаю, я з'їв всі. Горішки ці також просрочені, але я ще не чув, щоб людина від горішків траванулась. Пам'ятаю, у баби ці старі горішки валяються, ти навіть на землі десь їх знаходиш, вони такі вже брудні, там з багаторічним брудом, ти його вскриваєш, да, він такий підсушений, але їсти то можна. Тому це добре, можна навіть просрочено їсти. І, до речі, в них гіркоти немає. Я їм, неначе, ладно, не прям з магазину, але з такого якогось сільського магазину, там, де вони трошки вже полежали, можливо, трошечки підсиріли, але нормально. Це прям, середні. Не самі смачні, але середні. Але в них вже вийшов термін придатності. Підігрілась водичка, заливаємо в ізотонік. Зразу його спробуємо. Він такий має білесенький колір, неначе молочко. І зразу же ми відразу ми додаємо сюди каву. Мама Іс. Пахне вона смачно. Це гарна кава, мабуть. На запах. На смак перевіримо. До речі, в них немає вершків. Я як хочу як мед, так і ложкою. Приборчики. Тут в них одні прибори на весь добовий, це добовий раціон, на весь прийом на цілий день. Вони, до речі, якоїсь такої цікавої якості, бачите? І ламаються вони приблизно ось так. Але це може бути лише через мінус, а може і не через мінус. Можливо, в них якість сама по собі така. І навіть в теплих умовах вони б так само ламалися. Розмішаємо наш ізотонік. Точно такий самий ізотонік був в польському сухпайку. Кайф, зігрітись. Я відчуваю прям цей лимонний смак. Це смачно. Відразу ж треба поставити воду грітись на наш супчик. Минулий раз цей супчик мене спас, тому що я просто тут би помер би від холоду. Мене б знайшли весною, я б отак би сидів би і кліпав очима. Да, був би як статуя десь тут посеред ялинок. Кавуся. Пахне смачно, навіть гаряча. На смак така, щоб лице моє не перекривало. Я ж красивий, в кадрі маю бути. І аж збився. Тільки подумав про себе і збився. Так, і смак її такий собі. Прям дуже такий дішманський. Хоча пахла вона класно. Не думаю, що це там через те, що вона просрочена. Думаю, що просто вона така і є. Шоколадка.
білесенька. Пройшов термін. Пройшов вже термін? Ні, термін не пройшов. Вона до 2 місяця 26 року. Так що ще її можна погризти. Кусити її нереально зараз, тому що холодно. Точно така ж сама, як в польському сухпайку. Ну, та ж сама фірма. Як можна їсти один той самий продукт, і він був різаний? Можливо, тільки через різні партії або якусь диверсію. Смачно, клас, кайф. Навіть і кава стала якась не така противна з цією шоколадкою. Солодке печиво. Я навіть не знаю, чи котикам його можна давати, тому що це було щось з чимось. Я ніколи не думав, що від печива може бути таке. Унітаз я обіймав. Звичайне печиво вже починає пахнути олією і такою легкою пліснявою, коли хліб. Ти відчиняєш, там уже така пліснява, оце той самий запах. Але на смак, відчувається типу якийсь присмак. Присмак не якийсь, не буду його озвучувати, але він такий відчувається. Але після цього з'являється солодкість цього печива і все перебуває. Я б навіть би, якщо б не знав би, і так як було в минулому ролику, що я не знав, що мені так буде погано від них, я б їх би всіх жер і навіть не подавився. Тому що це смачно. Але зараз я не буду це їсти. До речі, перший супчик, так як я вже його пробував, я вам можу розповісти. Перший супчик, який реально мені сподобався в сенсі того, був ще німецький, там типу як куриний бульйончик був, той був... От вона, ви бачите, реакція почалась. Ви можете подивитись по відео, там не буде багато вирізано моментів. І побачить, за скільки відбулася реакція. А хорошо! Я руку не можу тримати, дуже гаряче. Ось за такий час у вас приблизно він і почне реагувати. Так, то що я казав про супчики? Що це один із перших супчиків, який прям був смачний. Я його з'їв і з'їв весь. Має він такий... Це по факту картопляний крахмаль з додаванням чогось. Але він чомусь мені був, знаєте, як рідка пюрешка. І я навіть його весь з'їв. І мені чомусь він навіть сподобався. Це цікаво. На смак це як рідка пюрешка з зеленню. Ще якимось типу приправками для смаку. Виглядає це, звісно, наче відьма зварила якесь зілля, але на смак це прям топ із супів швидкого приготування. На здивування. Хоч і просрочений, але кайф. Може він і смачний через те, що просрочений. І зразу поставимо нагріватись нашу диряву страву і спробуємо на смак. Вона така собі. Зроблю вам спойлер. Все в маслі. Руки замерзли. Ні, блін. Це не та страва, яку я думав. Блін. Пахне вона, до речі, нормально. Отакі от кавелики випадають. Це в нас вегетаріанські кульки з пастою в томатному соусі. Типу цибуля, там всяке таке. Але це пахне дуже смачно. Наша підігріта страва. І вона прям гаряча. Прям дуже добре, дуже кайфово. Побовтаємо його, щоб воно там перемішалось. Чому я не грів цю? Так, тому що там була дирочка. А якщо в дирочку попаде оцей хімічний хімікати ці, то я точно від цієї страви обкакаюсь. А це якраз от не суперсмачна страва.
Це просто були макарони, вони були з сиром і з томатною пастою. І вони на смак, наче, знаєте, макарони ви переварили, залишили їх в воді, і вони ще постояли. Прям такі, хоч і не злиплися тут, саме в страві, але на смак вони такі. Ну і тут все теж vegetable. Сир в томатній пасті і макарон. Не дуже смачна страва, але під пивко піде. Оця мене більш цікавить, тому що це прям, блін, навіть тут зламалася ложка, коли я просто помішував все. Тут вона прям добротна. Головне, щоб вона розігрілась. Тому що холодне, воно таке собі. Цю зразу відставляємо. Доїм. Хоч і через силу, але доїм. Тому що вона не просрочена. Це ми плавно підійшли до обіду і ще спробуємо страву з вечері. Ну, щоб 2 рази тим не гріти. Просто майте на увазі, що це страва з вечері. І далі будемо вже оглядати повноцінно обід. Серветки не пожаліли, і вони мені прям знадобилися. У мене руки просто всі в цій фігні. І, до речі, цікава особливість: 2 нагрівача хімічних на кожну страву, яка є. Це рідко зустрічається, і це прям дуже добре. В польському тільки таке було. Ну і що ж, страва, яка була пробита, яка, мені здається, може в мене викликати потім деякі проблеми з шлунком. Надіюсь, невеликі. Смачно. Смачно. Це оці кульки вегетаріанські, вони взагалі, наче якісь котлетки. Начебто це як щось таке м'ясне. Дуже смачна страва. Просто. Це кайф. І макарони тут, до речі, не переварені. І прям, да, не переварені, прям добряче. Прям дуже хорошо. Дуже добре, дуже добре. Я думаю, може закинути з цими таблетками для очищення води, щоб не обісрати, щоб вони мене очистили зсередини. До речі, дуже добре, що є таблетки. Ну, у всіх європейських добрих, стандартних пайках навіть для звичайної армії є таблетки для очищення води. Тільки українських немає. Хоча мені в руки попався один сухпайок, я розумію, що його немає там на фронті такого, але дуже занятний сухпайок. І те, що там написано по складу, мене дуже дивує. Тому що, ну, там було, наприклад, порівняння українського в мене з російським. Так вийшло, я не обрав найкращий, я ніколи не пробував сухпайок Державної прикордонної служби, тому він, якби в порівнянні потрапив випадково, але він вийшов дуже добрячий. Хоча й там були мінуси, наприклад, немає розігрівача, не було таблеток для очищення води. До речі, вода вже заледеніла на столі. Все в льоді. І будуть і інші українські сухпайки. Тому підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, це просуне мій канал, дасть мені мотивацію знімати ще більше для вас. І буде багато цікавого контенту. І, до речі, всі ваші коментарі, навіть коли ви мене там сварите за щось, я читаю, роблю висновки і намагаюсь поліпшити контент. Ще в нас на обід лишається тунець, печенюшки і ці солодощі. Тунець аж до 28-го року. Тобто термін придатності сухпайка ставиться по блюду, яке найшвидше псується. Але мене цікаво тоді, яке з цих блюд аж до 24-го року. Я поки не знайшов, може я щось жер і не побачив, що воно до 24-го року. Тому що я
і просрочкою. Що цікаво, цей тунець, він в оливковій олії, а не звичайній олії. Рибка й пахне, прям такі шматочки. Це дуже класний тунець. Олійка прям гарної якості. Ну, так як в самій Іспанії оливки вирощують, і в них має бути якість просто класна цієї олійки. Але сам тунець дуже смачний. Прям дуже смачний. Це прям елітна консерва, яку ви можете там десь в сільпо придбати. Це дуже смачно. Солодка печенюшка. Ми її спробували. Нічого там особливого всередині немає цікавого. І така ж сама солена. Солену я ще в цьому відео не пробував. Чи є сенс пробувати? Хоча нам буде ж цікаво. Дехто з моїх хейтерів, ті, хто пишуть свої ці погані коментарі, хочуть, щоб я страждав. От дивіться, навіть заради вас я роблю такий трюк. Їм оце печиво, від якого мені буде потім погано. Ви можете потім сидіти і так ха-ха-ха-ха-ха-ха робити. Тому і для вас в цьому відео буде плюс. А ну-ка, на смак. Це смачно? Схоже по смаку на цю дику грушу. Гниличку їх ще в селах називають. Якщо з неї зварити варення, буде прям дуже схожим. Ну або гуаву можете просто зайти і купити в магазин, де продають сушені фрукти. Буде те ж саме. І фрут fusion. Фруктове паливо. Power of Natural Energy. Буду потужним і зарядженим ще більше. Куди вже далі, не знаю. Можливо, хоч трошки наближуся до потужності нашого президента. Це в нас ось такий брикетик. Це перебиті, знаєте, фруктики з горішками. І тут куча маленьких кісточок інжира. Руки вже не слухаються, тому відкриваємо все ножем. Так. Відчувається цей присмак просрочки. Ну, до 0,4. А це вже. От. От в минулому сухпайку воно було смачне. В цьому сухпайку воно просрочене. Відчувається ця гірчинка, і що воно вже прям. Ой, аж в животі в мене почали відбуватися процеси такі. А такі. Да. Його вже їсти не буду, хоча вже і так шматок з'їв. Залишається вечеря. Основну страву ми жерли. Вона смачна, хоч і дирява. Але в нас лишилося щось таке. Це в нас шоколадка. Сенсу відкривати її є лише в тому, що ту жер оператор. А я жиру цю. О, я зіжру цю. Смачна, кайф, ням-ням. Солені бісквітики. Я їх вже жер. Вони просрочені, тому їх віддати. Не викинути, а віддати лише цим. Ташка. Віддав. Фіники. Тут взагалі написано. Ага, є термін придатності. Також вони протерміновані. Вони лише до 04.25 року. Але спробуємо. Я пам'ятаю момент з попереднього відео, що вже на цьому моменті я сидів і плакав. Я дуже розчарований, тому що я не знаю зараз, що я буду робити вдома на постпродакшені. Фіники смачні. І просто равно свого оператора. В душі. Не зовні. Це просто. Я не знаю, як що робити. А давай робити. Ну що робити, Настя? Ну там це тупо. Фіники прям смачні. Хоч і протерміновані. Нічого страшного.
Смачно. І остання наша страва з цього сухпайка Ель Квіджоте Маренго Фреша. Це в нас суничний або полуничний джем. До 25.04.26 можна його спокійно їсти. І все буде зі мною в порядку. Нічого не вчить. Язик тепер. Надо його. Да, ось так. Ось такий ось був іспанський сухпайок. Це сухпайок гарний, хоч і не військовий, але зроблений з належною європейською якостю. І я думаю, навіть військовим він підійде. Доволі. Але є один нюанс. Тут всього 3200 кілокалорій. І, як ви бачили, він такий пісненький. Є лише тунець, все інше це вегетаріанське. Тому, думаю, все ж таки по енергетичній цінності є невеличкі питання. Але в цілому він смачний. Він смачний, добре. Що ще сказати? Якщо більшість позицій було не просрочено, я б взагалі від нього кайфанув. А так, я відчув, що він смачний, був колись. Зараз він теж на відсотків 40 смачний, все інше під питанням. Воно може бути і в моменті смачно, але я вже знаю наслідки, тому що я його вже спробував в попередньому відео. Першу половинку можете перейти подивитись. Напишіть коментар, як вам цей відос, як вам цей сухпайок. Поставте лайк, підпишіться, якщо хочете. І будемо чекати нових випусків. А там в мене роботи ще й робить і робити. І добре, що я знову ж таки знайшов цей сухпайок, перезняв вже, надіюсь, краще. Подивимось на монтажі, як вийде цей відос. Тому що вже потемніло, ми довго сюди збиралися, йшли, світла немає. Ну, як у всіх в Києві, ні води, ні світла, ні тепла немає. У мене до сих пір в квартирі 14 градусів, і то завдяки тому, що газ ледь-ледь тліє. А відос про те, як холодно, і про специфічний сухпайок можете подивитись, десь тут буде або тут плашечка. Поки ми розмовляли, ізотонік замерз. Тут все в льоді. До нових зустріч, піду і я, тому що скоро мої ноги примерзнуть і я не зможу просто звідси піти. Поки я не замерз, я пішов. Па-па.